українських силовиків поранено під час нічного обстрілу Краматорського аеродрому. Люди живі, рани незначні. У регіоні сепаратисти посилюють блокпости, на кількох з них помічені гранатомети. Ситуація на Донеччині залишається тривожною. У Костянтинівці невідомі захопили міський відділ міліції. Також бандити з автоматами оточили виконком міської ради і не пускають працівників. Досі у полоні терористів у Слов'янську семеро представників місії ОБСЄ. Одного громадянина Швеції напередодні відпустили. Останні події зі сходу України. Далі. Українських силовиків обстріляли в районі Краматорського аеродрому. Вночі тут було чутно автоматну чергу. Зранку пролунало кілька пострілів з гранатомета. Саме цим видом зброї сепаратисти посилили свої позиції, твердять очевидці. Двох українських силовиків поранено, рани нескладні. Нападники зараз переховуються у дачному масиві. У Костянтинівці сьогодні вранці 30 озброєних людей зайшли до будівлі міськвідділу міліції. Кілька з них зараз перебувають у кабінеті начальника установи. Тривають переговори. Біля виконкому Костянтинівської міськради також стоять невідомі з автоматами. Працівників до адмінбудівлі не пускають. У Слов'янську звільнили одного із затриманих військових інспекторів ОБСЄ, громадянина Швеції, за станом здоров'я. А перед цим терористи вивели бранців на прес-конференцію. Вже кілька днів ми знаходимось тут, у цьому Слов'янську. Спочатку нас розмістили в підвалі, і ми повинні були самі створити собі умови. Потім нас перевели в більш зручні умови. Там є опалення та кондиціонер. Спостерігачі не знають, де перебувають затримані разом з ними українські офіцери. Сьогодні вранці біля Слов'янська у річці Сіверський Донець знайшли тіло чоловіка зі слідами тортур. Рани подібні на ті, які були на тілі закатованого депутата Горлівської міськради. Довкола Слов'янська посилено українські блокпости. Наша задача заключається в першу чергу в тому, щоб ми стабілізували обстановку в місті Слов'янську і не допустили, упаси Господь, не допустили хоча б одної напрасної жертви громадян. Ситуація на сході України критично небезпечна для журналістів. У Слов'янську з початку квітня захопили 18 представників ЗМІ, заявили в Інституті масової інформації. Частину людей сепаратисти відпустили, доля решти невідома. Самопроголошена влада у Слов'янську почала видавати акредитацію журналістам для роботи у місті, але попередили, якщо не сподобається, що пише представник ЗМІ, його випроводять з міста. Попри захоплення проросійськими силами будівлі обласної ТРК у Донецьку працюють всі українські канали. Нападники намагались відновити показ російських каналів, а українські вимкнути. Очільник Донеччини Сергій Тарута звернувся до ВО президента Олександра Турчинова з проханням провести всеукраїнський референдум 25 травня. А у Харкові міліціонери затримали за масове недільне побоїще 13 сепаратистів. У них вилучили битки, каски, вибухові пакети та коктейлі Молотова. Нагадаю, напередодні у місті відбулась кривава сутичка. Постраждало 14 людей. Уболівальники металіста Дніпра разом пройшли маршем єдності до стадіона, де мав відбутись матч. Зібралось майже 5 тисяч людей. За кілометр від місця футбольної зустрічі їх зустріли проросійські екстремісти з битами і камінням. Там була підготовлена, перекрита вся дорога осколками камней. Вони дуже агресивні, у всіх були дубинки. Я не побачила вменяємих людей там. До лікарні швидкої доставило 12 людей, троє досі на лікарняному ліжку. В бійці постраждало двоє міліціонерів, які намагались зупинити проросійські налаштованих людей. Оксана Худицька, Ксенія Міляєва, Ольга Тамбієва, Факти ICTV.